Припинок. Диспетчерская станция Шабаны. Наступный припинок. Поликлиника номер 36. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Поликлиника номер 36. Наступний припинок. Малий Тростянець. Наступний припинок. Малий Тростянець. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Малий Тростянець. Наступний припинок. Сяліцькага 105. Наступний припинок. Сяліцькага 105. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Сяліцькага 105. Наступний припинок. Вялікі Тростянець. Наступний припинок. Вялікі Тростянець. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Вялікі Тростянець. Наступний припинок. Молочный комбинат. Наступний припинок. Молочный комбинат. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Молочный комбинат. Наступний припинок. Станция метро Могилевская. Наступний припинок. Станция метро Могилевская. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Станция метро Могилевская. Наступний припинок. Варвашені. Наступний припинок. Варвашені. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Варвашені. Наступний припинок. Котовского. Наступний припинок. Котовского. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Котовского. Наступний припинок. Центральные. Наступний припинок. Центральные. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Центральные. Наступний припинок. Станция метро Автозаводская. Наступний припинок. Станция метро Автозаводская. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Станция метро Автозаводская. Наступний припинок. Куляшова. Наступний припинок. Куляшова. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Куляшова. Наступний припинок. Станция метро Партизанская. Наступний припинок. Станция метро Партизанская. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Станция метро Партизанская. Наступний припинок. Кинотеатр Комсомолец. Наступний припинок. Кинотеатр Комсомолец. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Кинотеатр Комсомолец. Наступний припинок. Васняцова. Наступний припинок. Васняцова. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Васняцова. Наступний припинок. Гарауца. Наступний припинок. Гарауца. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Гарауца. Наступний припинок. Серобранка 6. Наступний припинок. Серобранка 6. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Серобранка 6. Наступний припинок. Універсам Серобранка. Наступний припинок. Універсам Серобранка. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Універсам Серобранка. Наступний припинок. Поліклініка номер 18. Наступний припинок. Поліклініка номер 18. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Поліклініка номер 18. Наступний припинок. Якубова. Наступний припинок. Якубова. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Якубова. Наступний припинок.
Серабранка 9. Канцабы припиночний пункт. Наступний припинок Серабранка 9. Канцабы припиночный пункт. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Серабранка 9. Канцабы припиночный пункт. Калі ласка, пакіньте транспортны сродак. Припинок Серабранка 9. Наступний припинок Якубова. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Якубова. Наступний припинок Поліклініка номер 18. Наступний припинок Поліклініка номер 18. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Поліклініка номер 18. Наступний припинок Серабранка 6. Наступний припинок Серабранка 6. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Серабранка 6. Наступний припинок Гарауца. Наступний припинок Гарауца. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Гарауца. Наступний припинок Васняцове. Наступний припинок Васняцове. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Васняцове. Наступний припинок Кінотеатр Комсомолець. Наступний припинок Кінотеатр Комсомолець. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Кінотеатр Комсомолець. Наступний припинок станція метро Партизанська. Наступний припинок станція метро Партизанська. Осторожно, двери зачиняются. Припинок станція метро Партизанська. Наступний припинок Куляшове. Наступний припинок Куляшове. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Куляшове. Наступний припинок станція метро Автозаводська. Наступний припинок станція метро Автозаводська. Осторожно, двери зачиняются. Припинок станція метро Автозаводська. Наступний припинок Катовського. Наступний припинок Катовського. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Катовського. Наступний припинок Варвашені. Наступний припинок Варвашені. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Варвашені. Наступний припинок станція метро Могилевська. Наступний припинок станція метро Могилевська. Осторожно, двери зачиняются. Припинок станція метро Могилевська. Наступний припинок молочний комбінат. Наступний припинок молочний комбінат. Осторожно, двери зачиняются. Припинок молочний комбінат. Наступний припинок Вялікий Тростянець. Наступний припинок Вялікий Тростянець. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Вялікий Тростянець. Наступний припинок поворот на шабаны. Наступний припинок поворот на шабаны. Осторожно, двери зачиняются. Припинок поворот на шабаны. Наступний припинок Олеся Бачили. Наступний припинок Олеся Бачили. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Олеся Бачили. Наступний припинок Поліклініка номер 36. Наступний припинок Поліклініка номер 36. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Поліклініка номер 36. Наступний припинок диспетчерська станція Шабани.
Канцабы прыпыначны пункт. Наступны прыпынак – дыспетчерская станцыя Шабаны. Канцабы прыпыначны пункт. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак – дыспетчерская станцыя Шабаны. Канцабы прыпыначны пункт. Калі ласка, пакіньце транспартны сродак.